Всім доброго дня! Або ж вечора чи ранку. В цьому відео я розповім, чим відрізняється Abrams M1A1 від M1A2. Оскільки нещодавно з'явилася інформація, що США хочуть надати Україні старішу модифікацію танку. Дехто вважає, що і А1 – це шикарний варіант. А дехто каже, що між ними різниця, як між дротовим телефоном і сучасним айфоном. В цьому відео я розставлю всі крапки над «і» в цьому питанні. Так що починаємо! Спочатку почну з маси і розмірів. Вони залишились плюс-мінус подібними, але все ж А2 став трохи довшим, ширшим і вищим. Проте трохи – це до 30 см. Також він став на декілька тонн важчим. М1А2 важить від 62 до 67 тонн проти 57-61 тонни в М1А1. Це зумовлено додатковою бронею та новими системами і обладнанням. Але і тут не все так просто, як здавалося, оскільки версії модернізації танків США дуже цікаві. Мені це чимось нагадало українське танкобудування, коли в нас паралельно існують Т-64 БМ-2 «Булат», Т-64Е та Т-64БВ. До речі, відео про Т-64 БМ «Булат» ви можете глянути ось тут. В США ж різницю між моделями М1А1 та М1А2 можна уявляти як дві гілки, які розвиваються паралельно. Наразі сухопутні війська цієї країни експлуатують близько 650 танків М1А1 та більше 400 машин, які належать корпусу морської піхоти. Значну кількість «Абрамс» на зберіганні також складають танки М1А1, в тому числі останні версії М1А1SA, що використовується в американських сухопутних силах, та М1А1 FAB, яка використовується морськими піхотинцями. Якщо Україні поставлять самі ці версії, то це буде справді шикарною заміною для «Абрамс М1А2» чи «Абрамс М1А2 SEP-V2», оскільки ці танки мають аналогічну гармату та плюс-мінус подібну електроніку. Також, враховуючи те, що США і не збирались поставляти танки з урановою бронею, і я сумніваюся, що нам могла би бути поставлена версія Abrams M1A2 SEP-V3, то бронювання А1 та А2 також співвідносне. Різниця між ними криється в деталях. Таких як те, що в А2 приціл має зум від 3 до 12 разів, а в А1 це лише дві фіксовані лінзи на 3,3 та 8X. Ще в Abrams M1A2 SEP-V2 трохи краща система управління вогнем. А1 вона забезпечує 90% влучання на відстані 2 км, а в А2 – 95% на відстані 2,5 км. Проте ці танки, звичайно, мають можливість стріляти і далі, десь до 5 км. Але це якщо брати для порівняння середній А2 та топові А1. Якщо порівнювати M1A1SA чи M1A1 FAB, які випускались в 2010-х роках, з танками А2 1992 року, то там А1 навіть буде кращим. Ну на рахунок нових версій по типу Abrams M1A2 SEP-V3, то на них і так не варто було б розраховувати. США і самі ще поки на них повністю не перейшли, навряд чи вони віддали пару штук Україні. Також і варто зауважити, що першочерговий план передачі А2 мав на меті створити нові танки за програмою Ініціативи безпекової допомоги Україні – USIE. Тобто Abrams А2 мали бути замовлені у виробника, а не за програмою президентського вилучення, коли зброя йде безпосередньо з запасів Збройних сил. І тоді б довелось чекати, поки ці танки виготовлять. А потужності компанії General Dynamics дозволяють робити тільки 12 машин на місяць. І окрім України, там в черзі стоять ще багато країн, зокрема Польща. Тому якби випуск А2 був близько 6 одиниць на місяць, то це вже було б добре. Але добре, якби не війна. І тут треба танки якомога швидше. І модернізувати А1 до топових версій дозволить виграти час. Ну і ще, враховуючи, що Сполучені Штати дуже люблять створювати нові модифікації, тому не виключено, що нам поставлять якісь M1A1UA, що будуть модернізовані саме під реалії цих подій та вимоги контрнаступу. Тобто, зрештою, отримані Україною M1A1 точно будуть більш ніж глибоко модернізованими і цілком можуть відрізнятися як від версії M1A1SI або FEP, так і від M1A2 SEP-V2 або V3. Для прикладу можу привести модифікацію Abrams M1A2K для армії Кувейту. Або ж тайванські M1A2T, які почали поставлятись в червні 2022-го. І якщо говорити про бойове застосування M1A1, то дуже показовою є операція «Меч пустелі». Протягом 24-28 лютого 1991 року перші версії М1А1 розбили танкову армію Саддама Хусейна. Втрати США становили 9 танків А1 та 1 танк М60.
тоді як втрати Іраку становлять 3700 танків, зокрема і Т-54-55, відеоогляд на яких в мене вже вийшов на каналі і зараз з'явиться в підкастці. Та також було втрачено масу Т-72. Проте варто зауважити, що ті танки були без динамічного захисту, на відміну від танків російсько-української війни. Але і Україні, скоріш за все, поставлять нову версію А1. Проте справа в тому, що навіть таке прискорення означає, що Україна отримає танки не через декілька тижнів, а як повідомили в Пентагоні, лише до осені. Хоча це, звісно, швидше за розмиті строки відносно М1А2, які губились десь на рівні 2004 року. І давайте не будемо казати до побачення, а зустрінемось в відео або про український ОБТ Т-64БМ «Булат», або в відео про Т-54 та Т-55. Вони обидва будуть цікавими. Слава Україні!